В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У дворі житлово-кооперативного будинку за адресою Маломорська, 72, мешканці заблокували рух трактора-навантажувача, який крізь їхню територію їхав до сусідньої садиби. За словами місцевих жителів, транспортний засіб зачепив газову трубу, що ледь не спричинило вибух. Приблизно о 5-й годині вечора я гулялася з дітками у дворі, почула гукіт. Я вийшла, побачила погрузчик, але погрузчик саме з великими стрілами, які заділи вже мою газову трубу, і вона вже нахилилась десь приблизно на сантиметр 10. Я почала кричати, що будь ласка, зупиніться, тому що зараз буде вибух. Я дуже хвилювалася, тому що тут 5 будинків, тут живуть люди, тут діти маленькі, поруч будинки. Я побоялася, що зараз буде вибух, і вони зупинилися, тому що я просто стала під погрузчиком, і я не дала можливості їм виїхати. Ви зацепили газову? Подождіть, проблема є, ми її оборвали, ні. Ну, дякуючи власниці, яка зупинила. Слушайте, тут проїзд на частну територію, такий же, як і у вас. Я одна з власниць, да. І представниця, так? Да. Від всіх власників цього двору. А з ким маю честь? Ну, я взяв в оренду територію, мені треба поставити туди техніку, временно. Обмеження 1,80 м. Дивіться, обмеження. А в моїх немає обмеження. А, бачите, транспортні дороги, обмеження. Це приватний двір. Трактор-навантажувач рухався крізь подвір'я до будинку 72А, господар якого тримає власний бізнес. За словами водія транспортного засобу, трубу не чіпали. Ми під'їхали, проїжджали через прийом, де сусіди, так звані. Ми під'їхали, проїжджали крізь отвір ось цей, де сусіди, так звані, під'їхали до труби ось. Людина зверху залізла на навантажувач, подивилась, що там, ми не проходимо за висотою. Ми під'їхали буквально дуже близько до труби. Він подивився і побачив, що там проїхати ми не зможемо. Потім ми спустили колеса, а далі нас вже сусіди не пустили. Погрузчики, ну, а далі вже сусіди нас випустили. Стан труби перевірили працівники газової служби. Бригада аварійно-диспетчерської служби виїхала за зазначеною адресою. Вони повністю діагностували цей газопровід, провели обстеження. І результат обстеження був такий, що газопровід не був деформований, цілісність газопроводу не була порушена і жодних пошкоджень або витоків газу виявлено також не було. За словами мешканців будинку, відповідно до плану, проїзд дозволений лише невеликим машинам, які не перевищують 1,80 м. Та на документах власника будинку 72А, бізнесмена Дмитра Гурського, подібних обмежень немає. Він приніс документи і показав, що в документі, який у нього є зараз, він є власником наших будинків, приватних будинків, тобто йому в план включили не тільки його адрес 72, а й включили будинок 72. Це абсолютно інша площа, це житлово-комунальні землі, і в нього теж житлово-комунальні землі. Він якби виходить, що на житлово-комунальну землю не має права заганяти такі погрузчики. За сьогоднішній день це третій, у нас є фото, як вони проїжджають тут. Сам Дмитро Гурський вбачає у цьому помилку та збирається виправити свій план. І ми, і жителі заинтересованы в разделении этой земли. И само по себе разделение этих двух кадастровых номеров, ну, как бы, не дадут соврать, как бы, обязує нас. І ми, і мешканці зацікавлені у розділі цієї землі. І сам розділ цих двох кадастрових номерів зобов'язує нас оформити договір сервітута, в якому будуть вказані габарити, вага та технічні параметри транспортних засобів, що за сервітутом будуть проїжджати крізь ділянку, якому присвоїть кадастровий номер. На період вирішення цього питання ми спробуємо мінімалізувати зі свого боку і тих, хто працює на нашій території, рух транспорту, і будемо намагатися узгоджувати це і з сусідами. І будемо старатися согласовувати це з сусідами. Домовившись із сусідом, мешканці будинку 72 випустили навантажувач. Він спустив колеса та проїхав без перешкод.
Ми і надалі будемо слідкувати за розвитком ситуації та виконанням домовленостей між сусідами. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Інні Савіцькій та прощаюсь з вами. Зустрінемось о 8:30. Гарного дня!